З 2009 року, 3-ї неділі вересня, Україна неофіційно святкує День батька. 2016-й виключенням не став. Однак приділити увагу чоловікам із дітьми організатори цього разу вирішили в суботу. Локацією для святкування став парк Глоби. Чим розважали гостей заходу теплого вересневого дня, розкаже Аліна Цибульник. Безліч конкурсів, виставка службової техніки, майданчик для гри у вуличний хокей. На один день частина центрального парку Дніпра перетворилася на світ щасливого батьківства. Організатори кажуть, взяли собі за мету розважити як дорослих, так і дітей. Однак без просвітницької роботи також не обійшлося. Голова обласного філіалу міжнародної організації «Міжнародний центр батьківства» зазначає, цим святом він хотів би привернути увагу до проблем сім'ї. Україна сьогодні саме вимираюча країна в світі. Тільки 10% дітей сьогодні воспитуються в нормальних условиях, в любви, в ласці і в общении. Наша організація сьогодні іменно старається привлечь внимание общественности, і ми також пытаемся помочь отцам стать именно ответственными, стать именно над теми отцами, которые должны быть, которые должны занять своє место в обществе и в семье. До уваги відвідувачів оркестр, показові виступи хлопців та дівчат, які займаються айкідо, та навіть виставка військового екіпірування від полку Дніпро-1. Багато учасників свята приділяли увагу значенню слова «батько». На їхню думку, він в першу чергу повинен бути чоловіком, а це для більшості передусім відповідальність. Ну, у мене немає, наприклад, дітей, тому що я відповідальний чоловік. Тому, прежде всего, це відповідальність, потім вже все остальное. Це мати відповідальність перед собою, перед своїм будущим ребенком и перед женой. Если ты не ответственный, тебе даже не надо заводить семью. Быть мужчиной – это быть сильным, смелым, добрым и относиться с гармонией и пониманием к своей семье. Быть мужчиной, я думаю, это в первую очередь, наверное, принимать твердые решения, оберегать свою семью, оберегать страну. Каждый мужчина знает, как это быть мужчиной, просто ему надо напоминать почаще об этом. Святковий вихідний для багатьох батьків став додатковим приводом провести час зі своїми дітьми. Ось і Олександр не втримався. Отримав запрошення від школи, де навчається його донька, та вирішив обов'язково завітати. Ми поіграли, ну як це називається, флоубол з доці. Потім компліменти написали нашій мамі. І плюс ще в інтелектуальних конкурсах участвували, які теж були. Щоб сплатити, наверное, сім'ю, папу і дітей. Аліна Цибульник, Олександр Височин, новини 9 каналу.